Що стосується комендантської години, на сьогодні вона буде вводитися відповідно до змін в оперативній обстановці. Зараз підстав вводити комендантську годину на території області немає, але що буде через годину, через дві, ніхто не знає. Планово урядом чи президентом введення всеукраїнської комендантської години на території всієї України поки питання таке не обговорювалося. Як буде ситуація змінюватися по території Закарпатської області чи в цілому по Україні, про це буде вже відповідно фіксуватися правоохоронними органами, які будуть виходити з пропозицією щодо введення комендантської години. Закарпатська військова адміністрація готова ввести в будь-який момент комендантську годину відповідно до позиції правоохоронців та органів влади. Наразі таке питання не обговорюється. Враховуючи, що на сьогоднішній день воєнний стан, масові заходи проводитися не можуть. Заборонити окремо кожній людині здійснювати там пам'ять чи все в кожного по-своєму ми не можемо, але масових заходів проводитися не буде на території Закарпатської області.